Знаєте, я б сказав, що все-таки стакан на половину повний. Всього не виконано, але дуже багато чого зроблено. Особливо, можна сказати, що парламент відновив свою роботу через півтора або два роки. Тому що я бачив у 2015 році дуже продуктивну роботу перше півріччя. Потім почався конкурентний процес і по розвалу коаліції, і місцеві вибори, і так далі. І 2016 рік був дуже непродуктивний. Але якщо подивитися і дати оцінку тому, що зроблено за останні півріччя, навіть за останні 2-3 місяці, то проведена неймовірна робота. Я нагадаю, і пенсійна реформа, і медична реформа, і зміни кодексів. Можна з точки зору політичних програм різні надавати оцінки, з цим не погоджуватись, але це фундаментальні реформи, фундаментальні зміни. І зміни Конституції двічі, які відбувалися. Стараємося. Оставляють желати лучшого, ми стараємося. Безвізовий режим з ЄС. Антикоррупционное законодательство, электронное декларирование, порядок возмещения НДС, защита бизнеса, децентрализация. То есть больше 170, в этом году будет больше 170 миллиардов прирост местных бюджетов. Ну, продолжать. Хорошо. Армия, оборона.